Та хотіла спитати, у вас у школі тільки образотворче мистецтво було, ага. Бо ви оце коментарі як пишете. Ваша тряпка трикольорова, назва вашої країни з маленької літери, ну ще там якісь каракулі серця. А ви більше у школі нічого не вчили, ні? Ви книжки на самокрутки пустили, мабуть. То якби ви вчили географію, історію, язик ваш, то ви б, може, трохи були грамотніші. Вивчили б китайський, наприклад, точно знадобиться. А то ж ви нібельмесар ж не шарите ніде, ви тільки вимальовуєте своїми тими кривуляками, щоб щось доказати. А що доказати? Що ви безграмотні, так це вже весь світ знає. Ой. Бо якби ви не були такі недалекі, то, може б, ви й не напали на чужу країну, а якось би наводили порядки в своїй. Не 20 з років слухали одного й того дебіла, а якось би щось міняли в своїй країні. Ой, прекращайте позоритися навіть в коментарях.